Тут на БАМі живий фазан. Куди він тут взявся? Біля Ростика дому скрили. Зараз спробуємо подойти ближе, якщо він не улетить. Давай я насуваю. Це не треба, не сигналь. Настоящий фазан. А зараз будемо знімати, як він літає. Якщо буде летіти. А може він не може літати, ти йди лови його.